Вітаю. Доброго здоров'я. Вітаю. І вам вітаю. Дякую. Треба вибирати. Все було лише на Буковині, і той карантин рознесли, і все. І всі позахворіли? І всі заслабли. І добре, що палиться те Шевченко здоров'я. Як би вам їм розказати, а це вони мені розказали, як воно все насправді. Бо дуже розумні у нас це прикопатки. Велике спасибі. І вам заявку. Ми на сьогоднішній день впевнені, що у нас є Маруся з Воробії, вона здатна і захистити, і потурбуватися, і попіклуватися. Ну, і напроті вона... Це ваша Маруся? Да? Ні, не ваша, а наша Маруся. Наша? Ну яка у наша Маруся? Велике спасибі. У масках Петро Олексійовича добре не видно мені. Спасибо, спасибо. Ці маски, певно, ми умремо, ти нам носити. По смерті накинуть ще. Ні, дуже дякую. Я просто дуже щасливий і тут для того, щоб подякувати вам за ту підтримку, яку я відчував всі 5 років свого президентства. Бо без вашої підтримки нічого б нам не вдалося зробити. Ні ворога зупинити, ні безвіз зробити, ні Томас в країну привезти, ні країну пхати до Європейського Союзу. Але зараз вони робили з цим ковідом, з цим відведенням військ. Вони обіцяли відсутність бідності, а зараз на сьогоднішній день перейшли всі до жебракування. І це точно не прийнято. Тобі до мене, хочеш фотографуватися? Це наше майбутнє. Дивись. Тільки посміхайся. А у нас не дивиться, не дивиться. Але дивиться. Дякую. Дуже добре. І в мене є одне прохання до вас після подяки. 27 березня ви можете підтримати нашу Марусю, нашу з вами? Можемо. Не будьте байдужими, прийдіть і от жорстко так скажіть, що ми далі не будемо миритися і терпіти оцього всього безглуздя. А я вам скажу, що я знаю Марусю, вона працює 18 годин на добу. Це вона дуже сувора. Це так не можна, бо вона потім втомиться, не буде працювати, хай відпочиває трохи. Слухайте, які у вас посмішки, як погода.